Цель приезда в Бердянск представителей Евросоюза – объяснить важность реализации соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС и рассказать о проектах, которые реализуются в нашей стране. Але крім класичних посольських дипломатичних функцій, тобто політичного діалогу, співпраці в галузі торгівлі, економічного співробітництва, в нас є ще велика частина відповідальності – це допомога Європейського Союзу. Тобто більшість наших колег працюють в секторі, в відділі, який керує саме допомогою, фінансами, проектами, макрофінансовою допомогою, підтримкою бюджету і так далі. 1 миллион евро. Во столько обойдется создание комплексной системы оказания помощи вынужденным переселенцам из зоны АТО в общине Бердянска. На 90% проект оплачивает Европейский Союз, порядка 10% – местный бюджет. Это крайне необходимый центр для нашего города, для надания социальных послуг, послуг с реабилитации, адаптации, как внутрішньо переміщених осіб, так и населения громады города Бердянск. Ця нагальна потреба постала у 2014 році, коли був значний приплив переселенців до Бердянську, і тому виникла така ідея зробити комплекс, комплексну установу, де будуть надаватися за принципом єдиного вікна послуги. Інтегрований центр підтримки переселенців і територіальний центр соціального обслуговування представлення услуг буде розполагатися в зданні на вулиці Земська. Здесь же розмістять службу по ділам дітей, отдел сім'ї, молодежі і спорту. Предполагається, що це дозволить улучшити качество предоставления соціальних услуг. Роботи вже ведуться. На даний момент виконуються демонтажні роботи і заміна оконних стеклопакетів. Особих складностей в будівництві нет, все йде по графіку, по плану. Через 4 місяці будівництво буде закінчено. Для интегрированного центра поддержки приобретут специальный транспорт, чтобы специалисты могли оказывать помощь жителям пригородных населенных пунктов. Официальное открытие центра намечено на конец октября, начало ноября 2017 года. Валерий Калайтан, Игорь Стрельцов, Евгений Дахновский, Бердянск, ТВ5.